нападів на громадських активістів. І це тільки список Катерини Гандзюка. Зараз цих людей набагато більше. І до більшості з цих нападів прямо причетні працівники поліції. Здобутки Авакова – це закатований чоловік в Кривому озері, якого вбили поліцейські, які не несуть за це жодної відповідальності. Здобутки Авакова – це вбитий Микола Бичко з селища Есхар на Харківщині, якого вбили, а поліцейські закрили справу, тому що вважають, що це самогубство. Здобутки Авакова – це Кагарлик. Здобутки Авакова – це розборки в Білій Церкві. Здобутки Авакова – це непокаране зло. І ми не будемо терпіти це зло. Тому важливо виходити на ці протести. Тому важливо казати, що ми не будемо миритись із свавіллям. Друзі, ви знаєте, Національна поліція, вона формально має бути ніби як правоохоронним органом. Вона ніби має захищати наші права. Але завдяки роботі Арсена Авакова поліція стала тим органом, який не бореться зі злочинністю, а поліція і стала злочинністю. Поліція – це сьогодні і є більше джерело небезпеки для громадян України. І коли ти бачиш поліцейського на вулиці, в більшості випадків асоціації такі самі, як були в 2013 році. Тобі хочеться подалі відійти від цієї людини, тому що можна чекати чогось угодно. Тому, друзі, Авакова, геть! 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 Багато народних депутатів сьогодні бояться проявити свою позицію, бояться поставити підпис за постанову про відставку Авакова. Ну нехай ці народні депутати знають, що так само як поліція вбиває звичайних громадян, так само вона може вбивати і цих народних депутатів. Нехай ці народні депутати знають, що рано чи пізно суспільство українське, громадяни України будуть запитувати у цих слуг нашого народу, і я зараз не про партійну приналежність кажу, чому вони в той час, як поліція чинила беззаконня, покривали це беззаконня. Тому що ті, хто не бореться проти свавілля системи, вони і є її співучасниками. І саме так потрібно розцінювати їхню поведінку. Дякую за увагу, друзі, слава Україні! Аваков, чорт! Аваков, чорт! Аваков, чорт! Аваков, чорт! Друзі, прошу зробити коло ширшим. Зараз ми будемо представляти наш пам'ятник мусорському свавіллю. А поки давайте разом порахуємо зворотнім відліком. 10! Ось це наша реформа! Оце старий пірдящий Бобік, на якому їздили мусора в 90-ті, на якому вони били вас, підкидали вам траву в кишені, виселяли з квартир, вбивали, закопували і робили ще безліч і безліч злочинів. І людина, яка очолює цю вертикаль, вона несе персональну відповідальність за це. Аваков! Чорт! Аваков! Чорт! Аваков! Чорт! Аваков! Чорт! Нам така реформа не потрібна! Аваков! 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 Зараз буде нам хорошо. Наркомани є, будуть. Аваков! Чорт! Аваков! Чорт! Аваков! Чорт! Аваков! Чорт! Аваков! Ганьба! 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 Ганьба!
Костя, отходь! Аваков! Настя, тікай! Аваков! Дивіться, як перелякалися! Прибігли зранку! Хатися! Букою всипалися! Ганьба! Які зараз перемазані вбили від вогнегасників, ви розділяєте відповідальність щитом! Муса! Мусора! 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 Опинилися в самому епіцентрі подій. Дивіться, як горить красиво на фоні Верховної Ради, блядь. О, тихо, тихо, я. Протрем. Друзі, дякую, ви неймовірні! Аваков! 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 Слава Україні! Народ підтягується ще ближче. Час від часу на нас іде хмара, тому не дуже добре видно. Однак ми намагаємося. Ой. Ми бачимо Настю. Не бачимо Настю, Настю. Оп. Що? Оп. Та я не чую. Дайте нашу вашу камеру, ми не стрімимо. Бля, так полівіки вас дають вже. Дихати, коли що. That's the sound of the police. That's the sound of the police. That's the sound of the police. Ну, це от. Зато є. Розказувати, коментувати тут смисла нема. Ви просто бачите все самі. Я єдине буду протирати трохи. Опа!